Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Сьогодні виповнюється скорботна річниця Чорнобильської катастрофи. 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини 44 секунди за київським часом сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. З різницею у 2 секунди відбулись два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції. В результаті сумарна радіація ізотопів, викинутих в повітря, склала 50 мільйонів кюрі, що в 30-40 разів більше, ніж при вибуху бомби в Хіросімі у 1945 році. Лише наступного дня, після того, як у Швеції за рівнем радіації визначили, що в Україні мала місце аварія, уряд повідомив про Чорнобильську трагедію. Від вибуху і при гасінні пожежі, що тривала близько 10 днів, загинуло більше 30 чоловік і більше 200 було госпіталізовано. За неофіційною статистикою, в Україні померло не менше 15 тисяч людей, які були уражені в результаті аварії на Чорнобильській АЕС. А день 26 квітня 1986 року Організація Об'єднаних Націй проголосила Міжнародним днем пам'яті Чорнобиля. Відзначаючи цю трагічну річницю, ми вшановуємо пам'ять тих, хто поклав на вітар своє здоров'я і життя, аби захистити нинішнє та прийдешнє покоління від наслідків тієї непоправної трагедії. Серед тих, хто захищав нашу землю від атомного смерчу, були і наші земляки. Сьогодні на території Бущини проживають понад 90 людей, потерпілих від руйнівної смертоносної аварії. Серед них 13 осіб, які брали безпосередню участь у її ліквідації. Так званий мирний атом не лише покалічив долі людей, відняв у них здоров'я. Багатьох немає серед живих. Пожежу було ліквідовано ціною багатьох життів молодих відважних героїв, які безстрашно виконали свій службовий обов'язок, свою присягу. Вдячна пам'ять народу про цих героїв житиме вічно. Схилімо свої голови і хвилиною мовчання вшануймо їхні подвиги. До слова запрошуємо заступника голови Буської районної державної адміністрації Тетяну Сай. Всім доброго дня. 26 квітня – це день пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи та вшанування учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. День встановлений в Україні згідно з указом президента від 10 лютого 2006 року на згадку про завершення 14 грудня 1986 року будівництва саркофагу на 4-му зруйнованим енергоблоком ЧАЕС. Ми глибоко вдячні усім учасникам ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття, які виявили героїзм, самовідданість та мужність екстремальних обставинах. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції, що на Київщині, сталася така найбільша катастрофа в історії людства. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів наслідків катастрофи, багато з яких заплатили своїм життям, вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. За різними даними, протягом лише одного місяця після Чорнобильської катастрофи від отриманого примінення загинули від 30 до 200 пожежників і працівників АЕС. На початковому етапі зусиль з мінімізації наслідків величезного викиду радіоактивних речовин до робіт залучалися і військовослужбовці строкової служби. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад 600 тисяч осіб. Працювали вахтовим методом, приїздили одні, отримали максимально допустиму дозу радіації і їхали назад. На зміну приїздили інші.
Тому ми низько вклоняємося усім ліквідаторам аварії ЧАЕС нашого району. Тому що, ризикуючи свого життя і здоров'я, працювали в 30-кілометровій зоні радіаційного лиха. Щиро бажаємо вам і вашим рідним, і близьким міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, щастя, миру, добра і злагоди. Хай завжди з вами буде поруч подяка за ваші добрі справи. Дякую. І від імені голови Буської райдержадміністрації Петра Мороза та голови Буської райради ми хочемо вручити подяки і оголосити Сумику Юліану Юрійовичу, пожежнику-рятувальнику 14-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДНС України у Львівській області. Запрошуємо для отримання подяки. Слава Ісусу Христу! Слава! Христос Воскресе! Я думаю, що я розпочну спочатку, скажу слово, тоді я відрушу подяку. Так само хочу сказати, що справді сьогодні є скорботний день, тому що вже не секрет, що на ніч, на 26, 25, на 26 число, о 1:23 почався експеримент, страшний експеримент, задуманий радянською машиною по розгону 4-го енергоблоку. Зробили його на Україні, мабуть, що так було задумано. От, ну, не прорахувалися їхні інженери, і ситуація вийшла з-під контролю. Тепер відомо, що аварія ця була не просто так. От, аварія була викликана штучно, через невмілі дії, а то, можливо, і навмисні, важко сказати. От, і сталося те, що сталося. І більше того, злочини по Чорнобильській аварії продовжилися і далі, інформаційні. Зокрема, наприклад, коли сталася страшна аварія 26-го числа, цілий день ніхто нікому нічого не казав і нікого не евакуйовував. Евакуація почалася 27 квітня. А перша лінійка інформаційна по телебаченні пройшла 28 квітня, і то такими маленькими буквами, от, що, ну, люди дізналися, що щось, якийсь вибух там стався. 200 тисяч людей було евакуйовано, 600 тисяч опромінено в ті перші дні. І все рівно, вже відомо всім, що 1 травня в Києві навіть дітей вивели на парад, нічого нікому не сказавши. 30-кілометрову зону почали евакуйовувати до 6 травня. І це 110 кілометрів від Києва. От, такий був злочин, всі пожинають плоди цього злочину, хоча потерпіли не тільки українці, потерпіли і білоруси, і інші країни від цієї аварії. І досі хвороба страшна тим, що вона невидима. Вона вбиває людей помало, і такі хімічні сполуки, як уран, цезій, стронцій, полоній, це надзвичайно страшні речі, як вже було сказано. От. Тому хочу від імені всіх районної ради депутатського корпусу висловити велику вдячність і подяку тим, які не побоялися, пішли. Ніхто нікого, звісно, не питав, пішли і фактично до кінця травня було прикритий саркофаг і зупинена основна витік радіації. Проте сотні тисяч людей вже було не врятувати. Тож, дякую всім вам, які пішли, які не побоялися, які фактично спасли ситуацію. Дай Бог вам всім здоров'я. От. Усе це пережити. Слава вам і слава Україні! Героям слава! Подяка оголошується Гаврилюку Роману Петровичу,
командиру відділення 14-ї Державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Львівській області. Дякую. Дякуємо. Слово мав голова Буської районної ради Богдан Гловом. Дякую. До слова запрошуємо голову районної ради ветеранів Володимира Лужинцова. Шановні друзі, сьогодні на захід, як ви бачите, запросили не всіх. В першу чергу ветеранів чорнобильців. Живуча назвала цифру, дуже багато в районі є, майже 90 чоловік. В залі присутні ветерани АТО, ветерани праці. І головне, наголошую, мови. Бо всі ми разом будуємо Україну. Я хочу наголосити, що ви бачите, в житті якось так складається, що кожне покоління мало якийсь виклик. Одні мали Чорнобиль, другу світову війну, тепер знову війна. І кожне покоління ці виклики долає. Так от, на долю тих людей, які присутні тут, випав страшний Чорнобиль. Попередньо було сказано, а в інтернеті можна ще більше подивитися, як події розвивалися в 86-му році. Але найстрашніше те, що тодішнє військово-політичне керівництво держави залучило 800 тисяч, майже мільйон людей, аби ліквідувати наслідки аварії. Тут говорилося, йшли і в пекло. Це були і військові, і цивільні, і будівельники. Одні скидали пісок, треті піну, четверті прибирали. І то ще як муравейнику крутилися, одні від'їздили, треті приїздили. І відтоді є учасники і першої категорії, і другої, і третьої. Якщо дивитися далі в історію, то ми можемо констатувати, що 17 тисяч українських сімей лишилися годувальника. Це або батько, або брат, або син, які померли внаслідок цієї страшної трагедії. Ще страшніше те, що казав, що 800 тисяч пішло, і 90% із них стали інвалідами, чи першої, чи другої, чи третьої. І серед нас сьогодні присутні наші земляки, які були там, і їхні родини. Я можу сказати, це і Микола Троян, і Мирон Романюк, і Гайвась, і можу називати дуже-дуже багато тих людей. Тому, я думаю, що виражу спільну думку і молоді, і учасників АТО, і решту жителів нашого району. Дуже велика пошана тим людям, які в той час пішли і своїм здоров'ям, а часом і життям відстояли те, що був закритий той реактор, поставлений той саркофаг, і наші діти, наші люди можуть продовжити життя мирно, не боячися, тому що той атом принесе дуже-дуже страшну біду. Дуже-дуже страшну біду. Тому я хочу ще раз подякувати ветеранам і зачитати наказ про нагородження наших ветеранів. Наказ про нагородження відзнаками Всеукраїнського об'єднання «Країна» за стійкість та мужність зразкового виконання службового обов'язку, що були виявлені при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, нагороджується пам'ятним знаком учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Троян Микола Васильович. Андрій Михайлович. Слава Україні! Слава!
Романюк Мирон Павлович. От дивіться, таке посвідчення від вдячного українського народу і ось ця подяка. Мирон, здоров'я, миру, злагоди і все найкраще. Від нас, від молоді. Тримайте. Героям слава! Шановні друзі, по своєму виступі я наголосив, що разом з тим в нас є сім'я людини, яка зараз в даний час прикута до возика. Є в нас задвір'ї шановний нами Данілов Микола Федорович, який, на жаль, також був в Чорнобилі, але він не міг бути з нами. Тому до нас прибули дружина, пані Богдана Павлівна і внук Віталій. Тому від Ради ветеранів ми їм низько вклоняємося, від молоді. І я хочу, Богдана Павлівна, підійдіть до мене, будь ласка, вручити вам невеличку нашу матеріальну допомогу для вашого чоловіка. Хай йому Бог помагає. І я хочу наголосити, що до нас на заходи прибув заступник голови обласної ради ветеранів, полковник запасу Дрок Андрій Антонович. Я думаю, ми дам йому слово для нагородження. Будь ласка, Андрій Антонович. Дякую. Я скажу, що ми вже давно знайомі з Бузьком. Я неодноразово був у вас вже, мені здається, 4 рази. Я радий вас вітати всіх, і чорнобильців, і ветеранів, і дітей, школярів. Від Ради організації Львівської обласної організації ветеранів. Організація дуже велика, і військові ветерани, і ветерани праці, і діти війни. Це сама велика наша когорта, десь процентів 70-75, ветерани праці, і діти війни. І що я хочу сказати? Я хочу побажати чорнобильцям, ліквідаторам щиро здоров'я, злагоди на довгі-довгі літа. Ну, а якщо треба допомоги, то ми, може, чимось, як кажуть, допоможемо. Ну, а тепер ми знаємо, що серед нас не тільки є ліквідатори, є захисники, які нашу державу боронять зараз на Заході. Я в грудні місяці був з керівниками обласних організацій ветеранських всієї України. Ми були в Харкові, Полтаві, були в Лисичанську, були в частині Донецької області, от, були в монастирі якраз на Миколаїв день. От, я скажу, нас дуже чудово приймали в Лисичанську, ветеранські організації, влада місцева приймала. Ми, як кажуть, чекаємо нових героїв, що вони далі, як кажуть, будуть нашу державу захищати. Це такий маленький вступ, і знаєте, що серед ветеранів є люди, які активно працюють, допомагають і один одному, хто інваліди, хто, як кажуть, прикутий до ліжка чи возика. Я от хотів би перше оголосити подяку волонтеру Лужинцовій Валентині Дмитрівні. Я ось тільки знаю її вже давно. Це, як кажуть, бойова подруга Володимира Вікторовича, і зачитати цю подяку. Командування 35-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-полковника Петрова Василь Степановича, який воював без двох рук. Уже другу зірку героя Радянського Союзу отримав, будучи без двох рук. Висловлюють вам щиру вдячність за вашу підтримку та патріотичне виховання військовослужбовців. Ваша особиста підтримка та допомога зігріває серця військовослужбовців нашої військової частини. Їхня віра в перемогу збільшується, та вони все більше сподіваються, що країна єдина. Саме задля вас, справжніх українців і патріотів, ми призиваємося віддано служити і бути гідним присязі, яку давали на вірність українському народу, та продовжуємо її виконувати, чого б це нам не коштувало. Бажаємо вам завжди здоров'я, благополуччя. Щиро вам дякуємо, хай благословляємо вашу родину.
командир військової частини А-1978, полковник Брусов. І від Ради Львівської обласної організації ветеранів України я наголошую подяку і Васькову Роману Васильовичу за активну співпрацю ветеранській організації Буського району, військово-патріотичне виховання молоді, дбайливе ставлення до людей похилого віку, допомогу їм у вирішенні їх повсякденних соціально-побутових проблем. Голова Ради Юрій Юрійович Широкий, 26 квітня. Роман Васильович, є? Хлопці, підійдіть, заберіть Романа Васильовича. Я прошу вас. Такою ж грамотою нагороджується округ Петро Дмитрович. Брати участь у ліквідації Чорнобильської аварії. Був я комендантом, командиром комендантської роти, потім комендантом. Багато мені прийшлося їздити по 30-кілометровій зоні. Те, що я побачив, нехай ліпше наш український народ ніколи того не буде бити. Ви знаєте, те, що людина нажила, раптом за якийсь час коротенький мусила покинути. І все це пропало. То нехай наш народ, така біда минає. Нехай завжди нам буде мирне небо над нами. Христос Воскрес! Неймовірною раною ядриться Чорнобиль для України. Це слово кожен сприймає з острахом і упередженням. Ми бачимо його крізь призму, деформованого вибухом реактора в дозах радіації. Спеціальною постановою ми погодилися відірвати шматок нашої батьківщини, оголосити її зоною відчуження, забороненою зоною. Так, для когось це зона відчуження, а тепер живий полігон для дослідження наслідків радіаційного забруднення. Проте для нас це батьківщина. Відірваний від України замордований край, зона національної трагедії. Пропонуємо вам переглянути кілька хвилинний фільм про трагедію на Чорнобильській. Повмирали з години. Позгіркла вона. Откровення Йоанна Богослова. Новий Завіт. Вірш 8. Все владен час посівами століть. Бреде, не вибираючи дороги. Лете Чорнобиля страждемо мить, його довічні болі і тривоги. Б'ють тривожним набатом дзвони Чорнобиля. Вони нагадують, пам'ятайте, хай не повториться, хай земля зацвітає навесні пишним буйством кольорів, хай пнуться до сонця трави, хай повертаються щужини журавлі, несучи на крилах радість зустрічі з рідною землею. Хай кожен новий день сповнює наші серця миром, спокоєм, одухотвореністю. Пам'ятаємо. Отче наш Владар Небесний, у молитві схиляєм коліна. Дай нам сил, щоб піднялась, воскресла з полинового пилу країна. Дай нам мудрості, віри, любові, щоби випити чашу терпіння, щоби й крапля невинної крові не упала на мертве каміння. Від лукавства, від зради і руїни, і від автомних смерчів над краєм. Рідну землю, кохану в країну, святий Боже, помилуй, благай.